Методи лікування цукрового діабету за останні десятиліття значно змінилися. Найбільш ефективний і зручний – це введення інсуліну за допомогою спеціальних дозаторів – інсулінових помп. З 2010 року в нашій області було встановлено майже 60 помп інсулінозалежним хворим різного віку. Значит, это небольшой прибор в форме педжера, который цепляется на тело человека. Чем комфортно, чем хорошо эта инсулиновая помпа на теле, вообще в жизни человека, будем говорить так, она более физиологично вводит инсулин человеку. То есть она подходит, она вырабатывает, будем говорить так, вводит инсулин, как здоровая поджелудочная железа. В Україні цей засіб лікування лише починає впроваджуватися. Порівняно з європейськими країнами, де існують державні програми підтримки хворих на діабет, у нас вся фінансова складова цього питання покладається на плечі самих пацієнтів. Конгрес СІСДІ європейський був у нас весною, і виступали кілька країн по введенню беременних на інсулінових помпах. І хвасталися, що повністю 100% до забезпечення. То наші, звісно, самі все покупають. Але просування потроху відбувається. За останні 5 років в області збільшилась кількість вагітних жінок з цукровим діабетом, які народили здорових малюків завдяки альтернативному методу введення інсуліну. Міні-комп'ютер доставляє необхідну кількість інсуліну в організм у потрібний час і в точно прорахованих дозах. Природа відвела жінці унікальну роль – продовження роду, тим самим переклавши на неї відповідальність за дитину. Будь-яке хронічне захворювання у матері в період вагітності позначається на здоров'ї малюка, і цукровий діабет – не виключення. Я веду екстрагенітальну патологію беременності вже 7 років. Як-то я не знаю, чому так сложилось, до того, як я їх забрала, рожали ми, одна, дві, три. А потом у меня вышла статья «Сладкий бэби-бум», когда мы родили 15 человек, 15 детей. Вот. И так пошла тенденция 10-15, это с первым типом. Мы в нашем хороших деток, будем говорить. Вот. И последнее время, то есть чем мы начали пользоваться на фоне беременности, это помпами. А мамы приходят уже после родов? Конечно. С вами общаются? Да. Мы с мамами очень дружим, в хороших отношениях с многими. Десятилетиями, будемо говорити так. В следующому году мої дітки, перші дітки йдуть в перший клас. Юлія Вітошинська – мама молода, а ось стаж діабету – 15 років. Коли потрапила 6-річною дівчинкою до реанімації, лікарі діагностували цукровий діабет. Інсулінову помпу 5 років тому поставили в обласній дитячій лікарні ендокринолог Людмила Іваненко. Юлія знала, що виносити і народити дитину їй буде надзвичайно важко. Наважилась і у 22 роки стала мамою здорової дівчинки Софійки. Життя з цукровим діабетом – це постійний контроль за своїм організмом. Від 4 до 8 разів на добу вимірювання глюкози в крові. Інсулінова помпа з Юлією завжди. Це щось наподобі штучної поджелудочної желези. Вона, врач, виставляє вам базальный инсулин. Ну, базальный, уже слово понятно, что это база, который, например, с 2 часов до 4 часов вводит определенную дозу. Опять же, эти все дозы рассчитывает врач. Их тяжело очень подобрать. Они меняются очень часто, потому что они меняются и от погоды, и от настроения, и от заболевания, и от веса, и от всего-всего меняются эти дозы. Они выставляются, эти дозы. Дозы постоянно вводят инсулин, там, например, каждые 5-7 минут эта доза входит. Ну а под еду я уже рассчитываю как бы углеводы, сколько я съедаю, и колю уже болюсный инсулин, то есть именно который идет под еду, либо под высокий сахар. Кілька кнопок на панелі. В керівництві помпа не складніша, аніж сучасні мобільні телефони, зізнається дівчина. На теле стоит катетер. Вот эта трубочка, вот резервуар. Здесь заливается инсулин, сюда вводится вот этот резервуар, вот он. Он достается, меняется. Эта помпа оснащена, конечно, сенсором глюкозным, который крепится, опять же, он пробивается в кожу, крепится, и он показывает, мониторит уровень глюкозы круглосуточно. Потому что, конечно, нельзя довести ни до гипы. Когда гипогликемия, это падает сахар, и гипергликемия, это когда растет сахар. То есть сахар должен быть в норме, там, например, от 4,6 и не выше до 7, вот может 8. Вот так.
Діагноз «цукровий діабет» не є перепоною у досягненні природного бажання жінки – стати матір'ю, народити здорову дитину. І останні дослідження, в тому числі і практика миколаївських медиків, стали тому підтвердженням.